Сльози, радість і водночас сум. Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, пройшла у всіх українських школах. Ужгородський ЗОШ номер 20 захід розпочався зранку. Під відкритим небом зібрались батьки, вчителі та учні. Бажаю вам, щоб здійснилися всі ваші мрії, щоб збулося все те, що ви собі задумали, щоб ви поступили туди, куди ви плануєте. Головні герої останнього дзвоника, звичайно, випускники. Для них дзвоник лунає дійсно востаннє. Попереду вступ до навчальних закладів та перед цим зовнішнє незалежне оцінювання, яке вже стартувало на цьому тижні. Враження насамперед найкраще для мене, тому що це останній дзвоник і я розумію, що останній раз я стою перед цією школою. Було дуже весело, наш клас підготував флешмоб, ми дуже гарно виступили. Плани на майбутнє, напевно, буду поступати на педагогічний і, можливо, колись планую повернути в школу в ролі вчителя. Як всі діти, може, не з самого початку почали готуватися до ЗНО, там били байдики, але надіємося, що хто як написав, що найкраще, і будемо дивитися з результатами, і ми ще в роздумах. Куди будемо, ще дехто в роздумах, куди будемо йти вчитися. Ну, надіємося, що всі попадуть туди, куди будуть хотіти, на свою улюблену професію. Крім вітань та побажань випускникам знайти свою професію в житті, атмосферу святковості останньому дзвонику надала концертна програма. Кульмінацією став сюрприз від випускників, які показали присутнім свою танцювальну майстерність. Не обходиться на святі і без нагород. Зокрема, кращі учні школи, переможці олімпіад та творчих конкурсів отримали грамоти та дипломи.